Архімандрит УПЦ МП Олексій отримав підозру в державній зраді та пособництві країні-агресору через підтримку російських загарбників, благословення фейкового референдуму щодо приєднання Херсонщини до РФ та звернення до московського патріарха щодо приєднання місцевого собору до парафії РПЦ. Його також звинувачують у переході на сторону окупантів та участі в церемонії включення тимчасово захоплених регіонів України до складу РФ. Зловмисника розшукують. Йому заочно повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Тривають заходи для притягнення його до відповідальності. Під час захоплення обласного центру архімандрит підтримав російських загарбників та увійшов до найближчого оточення гауляйтера Сальдо. За даними слідства, клірик регулярно запрошував його на богослужіння у храмі, а в ході проповідей благословляв проведення незаконного референдуму щодо, так би мовити, приєднання Херсонщини до країни-агресора. Крім того, фігурант особисто звертався до московського патріарха Кирила з проханням включити місцевий собор до парафії РПЦ. За це окупанти передали його собору захоплені території і приміщення, які належать Укртелекому та місцевим бізнесменам у центральній частині Херсона. Разом із цим, 30 вересня 2022 року зрадник був запрошений до Георгіївської зали Кремля для участі в так званій церемонії включення тимчасово захоплених регіонів України до складу РФ. Під час звільнення Херсона клірик разом із російськими загарбниками втік на лівобережну частину південного регіону.